Вітаємо вас, дорогі наші русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». В гостях у нас наш поважний гость Сергій Тудовший, який у нас часто буває як поет і як письменник русинський. Вітаю вас, Сергію! Добрий день вам! У нинішній передачі хотіли б ми узнати, як і коли талант коснувся вашого серця і материнський язик русинський друг заіграв у вас усіма фібрами. І під руку вашу почалися рождати такі прекрасні стихи, що хто їх читає, починають розуміти. Ви не просто наш чоловік, ви наш талановитий русинський поет. І, надіюся, в будущому ще і виконавець, і співак. Як ви прийшли до таких трудів? Ну, так, наскорі так, у двох словах якось ото не можу буде розказати. Сподвигнуло мене майже писати по-нашому стихи нашого покойного, нашого великого літературного няня, я його так називаю, Івана Юрійовича Петровця. Якось няня хотів купити церковний календар, та купив календар, або там були фіглярні вірші нашого дорогого писателя. І читаючи такі фіглярні рядки, я якось ото так себе призадумав, що як файно, як прекрасно звучить наше слово русинською. І тож собі подумав, що нас фурт ганять, що на русинському язикові, на русинській бесіді не можна приміром признати в любви, бо то не файно, то кораво звучить, то грубо. І мене то заділо так доста до глибини душі, і я вирішив показати, що наше слово нічим не майгуршує, а воно іще і маймудро, і майліпше у других, може бути, тих наших сусідів слов'яну, руських, українців, словаку, чеху. І так помало якось потихо я сам не замічаючи, сам для себе не замічаючи того, як я ся якось ото так утягнув, з головою занюрив у то писання, що дотепер не можуся сперти, скажімо так. Ми вам свідчимо, що ви занюрилися в русинську поезію так удачно, а самое нам важное и приятное, что вы этничный русин по генетиці, бо то, що ви пишете у віршах, воно не просто складене під рифму, случайне, або на смішки, як тепер пробую говорити, а й настільки глибока поезія, настільки касається глибин душі, що хто читає ці вірші, починає розуміти язик русинський, подлинно древній і високодуховний язик. І література на ньому поістину теж духовна. Каже мій один знайомий, приятель мій, скажімо так, що треба цінити то наше материнське слово, бо воно таке доста філософське, що приміром у наших співанках народних у одному куплеті тільки смисла гікуй у той же українській, да якої співанці, треба 12 куплетів, бо то все розкласти так файно по поличках і, грубо кажучи, розчапкати. Правильно, бо наш язик дуже близький до церковнослав'янського. І два варіанти. Ілі сам церковнослав'янський язик є тот язик, з якого виріс русинський, ілі, може бути, старорусинський язик став матрицею церковнослав'янського богослужебного язика. А древній язик був дуже образний, краткий, такий немногослівний, а з такою повнотою інформації. Так що ми, коли кажемо «якся маєш», то всю фразі «якся маєте», як ваше здоров'ячко, як ваші діти і все остальне, але в тому ми розуміємо. Так і сам русинський язик. Він такий лаконічний, але в ньому тільки много інформації і енергії. Я колись написав таке чотиростишє фіглярне про Герасима та Муму. Був у мене у нас у Велятині літературний вечір, я його там читав із сцени.
людям ся полюбило, що Тургенєва треба було прочитати, вникнути, прочитати не одну сторінку, бо порозуміти, про щось там іде. Я то так у фіглярній формі стисло написав: Герасиме, Богдай біся не снив, а вби тобі ся снила пістя мати. Якого фраса ти муму втопив, волів сам водися нахлептати. Тут і фігля, і усій смисл того розказу, що написав Тургенєв, цяк накурто по-нашому. Пораз приходить таке в голову, що читаючи руських, це наших поетів-писателів, хочеться щось і собі таке пораз написати, фіглярне, накурто. Пораз я то публікую у Фейсбуку і так і пишу по-нашому накурто. Оно накурто звучить як представлення для людей, що бесіди буде мало, інформації много. Айно, так. І ще є дуже файні стихи ваші файні йдуть про любов, про сім'ю, про жону, про дітей. Хто вас вдохновляє? Це жона подержує, це сімейна любов, ці талантливі діти роблять таке чудо, що няньо пише стихи на взльоті свого творчества. Тут чувствується і молодость, і любов, і патріотизм. Так важно нам розуміти, що поет – це в першу чергу герой свого народу, свого язика. Він просто той, як апостол русинський, котрий самі кращі форми формулює в стихи. А як у вас? Сім'я, безумовно, що на першому плані, бо для русина, порядного християнина, що може бути майдорогою, яке газдуство? Жона, діти, а вже пак по тому якісь там хижі, машини і всячино таке друге. Для мене теж, то майдорогою, то моя сім'я. Я всім кажу, що майфайний цімбор мій у мене в житті, то моя жона, бо вона мене підтримує у всіх починаннях, порадить, добрим словом підтримує у тяжку минуту, не дає пасти духом. І дитина теж, коли десь видить, що няня щось загружений, задуманий, прийде позвідати, що це в тебе все добре. Як се, няню, маєш, про що ти думаєш, за що ти такий задуманий, зажурений. Ну і, звісно, писати, ото мої перші літературні критики, їм, як кажуть, видко, що десь може щось я не так бою, не так написав. Я перед тим, як пустити, будемо так казати, своє писання у світ, та май скоро читаю вдома. Так, май скоро читаю вдома вголос їм. Пак то щось, аж треба щось коректуємо, мало підправимо де щось недобре, не точно. А пак уже після того вже так, тот же самий Фейсбук, бачив якісь соцсеті. Мої стихи, котрі я пишу деколи теж, звідаву матушку і моїх дівчат, ось, як правильно, так це так, хоча я знаю, що правильно перший варіант. А вони чують другий варіант, кажуть, то не по-нашому. Я так для провірки. Чимся ми відрізняємо русини від других народів, котрі мають кодифіковані язики, мають школи. Ми першу главну школу дістаємо від матері. Коли до 7 років у нас мама під 50 тисяч слів научить, або й граматично правильно виражатися, то ми йдемо вже в школу ошколовані. Ми вже обладаємо єдним язиком подлинно русинським. Другі діти, наприклад, будуть іще материнський язик доучувати. Наприклад, наші діти-українці, котрі учать у школі свій язик, нам ся видить, що ми намного більше русини готові в Ужгороді ізучати другі язики, коли знаємо свій материнський язик. А варіант іще один. Коли сте відкрили свою книжечку та для сім'ї, якісь те стихи з ними читали, як воно звучить у кругу сім'ї, бо ми віримо, що перші цензори – сім'я, жона, діти. І хочу вам ще й повісти, то велике щастя, коли у поета Русина є кому дома
в сім'ї прочитати такое. А ну попробуйте, зачитайте ваші вірші, котрі були цензуровані вашу сім'ю. Ну зараз секундочку, я ся постараю максимально майскоро знайти та прочитати. Давайте послухаємо ваші стихи, які часто цензуровані, починаючи з сім'ї, а пак так уже друзі і знайомі і близькі. Давайте. Написав я стих бесіду Русини Сокоти. Прочитаємо пак дома жуні, доньці. І вони внесли маленько теж таку свою лепту. Підказали мені подекотрі слова по-нашому, котрі би май парували сюди усись зміст. Стихся назад бесіду Русини Сокоти. Бесіду свою, Русине, чистуй, не забудь, не скіти, як мати піціцьку дітину, рудні слова Сокоти. Дітям наказуй, би знали, тковни та й чиї сини, били діди русинами, й онуки будуть русини. Бесіду нашу русинську, молися, казкуй та й співай, грамоті вчися чужинської, а й рудної не забувай. Слово русинського краю вбись, брате, забити не смів. Як Бог тя закличе до раю, та вбисся тогди, розумів. Кажуть, що кой челядник умират, та аж он заслужив на тот рай, та Бог го покличе на тому язикові, на той бесіді, на котрому із ним казкувала його мама. Смисл цього вірша донести до всіх, до нас, до русину, що не треба забивати своє рудне слово, не треба ся ним ганьбити, треба його хоснувати і указувати всім, яке воно красне, прекрасне. У цьому стихові в мене була така маленька заминка, і то мені підказала жона, як сокотити бесіду, як мати дітину, а яку дітину? Малу, маленьку, щось не в то. І тож ся нагадали, що є у нас таке слово піціцький. Як мати піціцьку дітину, рудні слова Сокоти. І много ще є таких стиху, де я прибігав до помощі моїх самих перших літературних критиків, то жона та й моя донька. Зараз я попробую ще поглядати так на скору руку. І прочитаю вам ще пару таких стиху про цінності, про наші, про сімейні узи і так далі. У нашій передачі «Живий русинський язик» вірші, стихи свої читає наш русинський поет Сергій Тудовшин. Сергію, що маєте нового написано є, а що ще нам прочитайте із старого? Осінь тепер, не знаю за що для мене така пора тяжка. Люблю весну, бо навесні все файно цвіте і пахне. А восени щось якась на мене жура нападать. Як кажуть у Росії, хандра. Маю такий вірш про осінь. Попросили мене написати хоч один раз файно про осінь. Я попробував. Можемо поникати, щось з того вийшло. Далеко від цієї суєти мирської, за горизонтом безконечних тьму, приходить осінь у Карпати мої, лиш я ніяк не прийду в дню й дому. Багряним листом пофарбує всьоє, солодким грезном, молодим вином, щалує гікой дівка серце моє, допитим геть до цятки погаром. Над гомбаром із динями мацурку угрівать сонечко ще мало серед дня. Як прийде ніч над мою острогурку, сміється місячик малої дітиня. І се моя осінь, мої й се Карпати, та хоч далеко я тепер на чужині, я в тобі пишу, я даю ти знати, всяка ти дуже любишся мені. Прекрасно.